Вітаю, шановні колеги! Сьогодні у нас майстер-клас. Як створювати відео з нуля за допомогою штучного інтелекту. Ми розглядимо це все на прикладі програми ClipCamp. Скажімо так, є більш професійні монтажні програми, але вони потребують дуже серйозного. Ресурсу вашого заліза, вашого комп'ютера. Тому не всі програми такі монтажні, наприклад, DaVinci Resolve 18, вони зможуть бути встановлені на ваші комп'ютери, бо там потребується Windows від 11, ну, від 10, 10. 11. Потрібно оперативної пам'яті більше 8 ГБ, краще 16 чи краще 32, і досить потужний процесор від i5. Ну і краще вище, звісно, або аналогів. Але за останній рік у нас відтворилася революція штучного інтелекту, і вона дійшла до відео, і ми можемо використати. Таку програму, як ClipChamp. Ось вона на вашому екрані. І, в принципі, давайте одразу щось і робити. А, ви бачите от, на головній сторінці все, що у нас тут є, Значить, створити відео і створити відео за допомогою штучного інтелекту. А, є ще шаблони, і ми розглядемо. Спочатку створення простенького відео за допомогою штучного інтелекту, потім створення за допомогою шаблонів. І далі ви зможете робити вже відео з нуля, розуміючи, що взагалі відбувається, як це виглядає, і що можна створити самому. Що ж, давайте зробимо перший крок і створимо відео за допомогою штучного інтелекту. Нажимаємо створити. Робимо заголовок. ну Хай буде майстер клас 1. Так, сюди нам потрібно додати наші медіа. Зазвичай це якісь фотографії, ось вони в нас тут є. Скажімо так, от ми їх всі давайте оберемо. Тут я буду показувати на прикладі саме фото, бо там з відео трошки інше. Тема, ну, в принципі, вона майже ідентична. Відкриваємо ці фотографії, він починає їх там обробляти, розпочати роботу. Так. Ну, наприклад, ми обираємо стиль отакий. Або можемо, там, мені не подобається, можемо там обрати для мене. Бачите, тут нічого такого нема. Так, створюємо ще раз. Ну, от хай буде у нас там море хвилі. А, якийсь час він перевіряє ваші мультимедіа. А, звісно, це залежить від, кіль... від їх кількості, від їх е... ваги і таке інше. Ну, все, в принципі, ось воно оброблене. Нажимаємо далі. А, нас все влаштовує. В принципі, отут він там колись обробить, можна подивитися. Обираємо, ну, ось, воно. А, майстер клас 1. І ось так воно все виглядає. О, це приклад. А, ну, Поки воно не дуже обробилося. Добре, нам потрібна альбомна орієнтація, що більшість фотографій у нас горизонтальні. А, Давайте оберемо повну довжину. Тобто, ось у нас там хвилина десь буде, наприклад. І нажимаємо далі. І, власне, тут можна обрати ще там музику, якісь шрифти, ну, якщо ви в цьому не дуже розбираєтеся, то, в принципі, нам залишається нажати кнопку Експортувати. Експортуємо. Це займає якийсь час з обробками. О, ось у нас пішов експорт безпосередньо, і на експорті ми можемо побачити, що вже в нас відбулося з відео. Як у нас це все буде виглядати? Ось так це виглядає все. Тобто, власне, в принципі, для створення ролику першого вашого ролику в житті, якщо ви ніколи цього не робили. цього, ну, скажімо так, досить ну, достатньо, більш-менш. Так, тепер ми його зберігаємо. Ось ми його зберігли і можемо подивитися. А зараз я його вімкну. Так, майстер клас один. Таким чином у нас вийшов наш перший ролик. Ми можемо тут от продовжити роботу натиснути і повернемося до нашого ну, робочого простору. Ось так виглядає то, що створив штучний інтелект. Оцей екран тут можна дивитися, щось додавати, Оце наш таймлайн. Тут можна щось додавати. А, там, якісь Додати переходи, додати якісь ефекти, ще інше, якщо нас там не влаштовує те, що зробив а, штучний інтелект. А, давайте подивимося, як робити відео з шаблонами. Так, ну власне, ми заходимо в проєкт. В Тут у нас поки що нічого нема. Починаємо з імпорту нашого мультимедіа. Ну, оскільки я знаю, що я далі буду обирати, мені потрібно всього три фото. Цього буде достатньо для прикладу. Ось ми їх імпортуємо. Тепер переходимо в шаблони, у нас, ну, у нас ж корпорація. От, тому ми обирає, обираємо корпоративні якісь шаблони. Мені подобається оцей. Їх можна подивитися, роздивитися отут всі. Ну, в принципі, я обрав цей, нажимаємо плюс. Він додається на наш таймлайн. Ось він з'являється. Йому потрібен якийсь час на завантаження. Там потрібно е, почекати трошки, але це досить швидко відбувається. Так, і, власне, ось у нас все провантажується потрошку, і майже, майже готово. Майже готово до роботи. Ось так це можна виглядає, все, можна трошки зменшити. Так, все в нас готове. Ну, перше, що нам потрібно, Перше, це замінити ці фотографії, шаблона на наші фотографії. Ми їх просто перетягуємо, замінити. замінити І замінити. От у нас три фотографії, ми їх замінили. Значить, Дивіться, отут у нас з'явилося чорне місце. Тобто воно так виглядає, тут нічого немає, не досить красиво. Можна перетягувати. По-перше, ми перетягнемо лого на кінець, щоб воно там більш красиво було. І дотягнемо до кінця наші фони. Оці от два. Ось ми їх там вирівняли. Добре. Ось воно у нас все так буде. І тепер нам залишається додати власне, наше лого. Ось воно у нас вже є підготовлене. Імпортувати і так само перетягнути, замінити. І тепер ми вже можемо подивитися, що в нас виходить. Це ще не остаточне готове відео. Ну, власне, все, все досить красиво. Нас майже задовольняє все, що тут написано. Єдине, що залишається замінити. Написи, які ну, на більш потрібні. Ну, дивіться, тут, скажімо так, латинські шрифти, більшість латинських шрифтів можна заміняти, тому ми теж тут будемо використовувати латиницю, ну власне, писати англійською, на скажімо так, влаштовує англійська мова тут. О, тому що з кирилицею більш складно робити. На кирилицю набагато менше шрифтів, тому є з цим певні проблеми. Але ну, якщо нас влаштована англійська мова, то ось на таймлайні ми обираємо паттерн з оцим от шарлотою. йдемо в текст. Ось вона шарлота. І ми її прибираємо і пишемо: ну, Каразін. Пишемо Каразін. Тобто Хейка hey А, Тепер наступні патерни. У нас тут ну, вітаємо, ми там празнуємо 5 років роботи разом. А, обираємо патерн там, де празнемо 5 років, святкуємо. От, Йдемо в текст і заміняємо, ну, наприклад, нашому центру 12 років. Ось ми міняємо це на 12 років. В принципі, готово. Тепер нам що залишається? Наступні патерни. Тут, де у нас а, на, тут можна вставити а, значить, наше, а, у, у, нашу назву, хай буде Open Karazin Наш центр. Ось, і тут з'являється Open Karazin from твоє... ну, Дякуємо твоїй команді, Open Carazin. Так, так, і отут у нас є навіть посилання в паттерні. Тут ми можемо обрати, ну, вставити, наприклад, наше посилання. Я зараз, умовно кажучи, рандомне роблю, але так само можна вставити будь-яке будь покликання на ваш сайт, куди ви хочете karazin.com у нас там UA. Хай буде так. І ось воно, в принципі, заміщене. Ось воно з'явилося і нас все влаштовує. От, і ми вже можемо подивитися, як, що в нас вийшло. Вже на таймлайні. Знову запускаємо, передивляємось. Ось. Власне, отак воно виглядає. А, тепер ще, що можна замінити. Наприклад, у нас тут музичка, ну от ми її можемо подовжити до кінця. А, і коли ми обираємо цей паттерн, у нас тут є отут -от поступове затухання. Ну, наприклад, нас це влаштовує. От. І а, наш, скажімо так, відеоряд, в принципі, готовий. От. Але ми, наприклад, хочемо ще додати сюди текст е, ну, закадровий голос. Е, як це зробити? Тобто у вас немає ні мікрофонів, наприклад, нічого, тільки є ноутбук. Е, насправді тут вам на допомогу приходить саме революція штучного інтелекту. Е, ми йдемо тут в запис і обираємо створення тексту, перетворення тексту на мову. Обираємо його. Він там трошки думає, там, за замовченням, російською обирає, шукаємо українську. Тут купа мов, купа людей, які можуть, ну, які це озвучують. Значить, в український а у нас є. М -м, вони останнім часом додали м -м, ці от вони мультилінго називаються. Мультилінгуал. А, тобто вони можуть читати да, китайською, українською і там ще якусь. Ну, Скажімо так, насправді, ці ну, українську читають досить погано. І це ну, не, не дуже красиво все виглядає. Саме українських голосів існує, на жаль, поки всього два в цій програмі: Тобто чоловічі Остапи, жіночі Поліна. Ну, хай у нас буде Поліна. Наприклад, як працювати? Ми беремо готовий текст якийсь. Зараз що-небудь знайдемо. Так, ну от ось ми обрали текст. Він, скажімо так, не підходить під це відео, але в ньому є багато прикладів, на яких я зможу показати, як працювати з цим от, споліно, з цим з штучним інтелектом. Дивіться, ось ми його вставили. А, якщо ми зараз просто натиснемо Зберегти, то він буде, ну або вона, а, ну скажімо так, дуже швидко розмовляти, не зовсім як жива людина. Вона не так не зовсім як жива, але її можна, скажімо, надати їй трохи людяності, тому що як це зробити, власне. Ну, дивіться, у нас, значить, перше речення питання з множинним вибором. І тут одна чи кілька правильних відповідей. нам це треба виділити. У нас тут воно в дужках, і дужки вона ніяк не обробляє, і тому вона, бла, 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 -бла, -бла дуже швидко, і це ну, не зовсім цікаво. Насправді можна просто зробити отак: перенести на вниз трошки. Ну, Типу, на строку вниз. Ось, і вона зробить паузу тут. От, І отут. І отаким от чином можна відділяти а, речення. Вона реагує на коми, на крапки, але от на такі штуки і двокрапки, кома з крапкою, вона не реагує. Тому потрібно робити отакі відступи. От, Перенесли ось. Ось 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 ось. Ось у нас закінчення. Тут у нас є крапка, ну, хай ми все одно перенесемо. А, тепер як працювати з цими цифрами? А, зазвичай вона читає там 1, 2, 3, або якось так. Якщо нам потрібно, а, щоб це було ну якось, ну якось, 1-2-3, наприклад, і, чи перший, другий, третій. Наприклад, хай у нас буде перший, другий, третій, то нам потрібно це вписати е, словами. От, І ми вписуємо. Або перший. Бачите, англійська. Так, українська перший. от, Замість два другий. І третій. Ось. Ну, або літерами латинського алфавиту о, великими чи малими, але ну, можна не відокремлювати. А, так, тут давайте теж зробимо паузу невеличку, хай вона у нас відступить. от, Тут у нас теж хай ми виділимо. А, буде у нас виділення. А, тут нас, все, ну наприклад, влаштовує, так. А, якщо нам потрібно ну, тут теж вписувати цифри, то так само. А, ну, Власне, тут вона може зачитати нормально, але но якщо вона не нормально, то можна так от обрати знову цей паттерн. Ну, давайте ми його збережемо, і ви подивитесь, як це виглядає. Там потрібен якийсь там проміжок часу, щоб вона ну, досить швидко все відбувається. І ось у нас створено. ну, як це і можна послухати. Питання з множинним вибором, Одна чи декілька правильних від І от бачите, тепер переходимо. у Нас музика досить гучна, так? Давайте ми зменшимо. Зазвичай гучність музики рахується в децибелах, тут вона в відсотках. Я, поки по ДЦБ вам нічого не буду роз, ну, розповідати в цьому майстер-класі, насправді вам достатньо зменшити гучність аж отак на 4%. На 4, дайте. Ось. Тоді гучність музики у нас вже не буде заважати голосу, і все буде виглядати ось так. Питання з множинним вибором. Одна чи декілька правильних відповідей. Варіанти відповідей повинні бути у вигляді списку. Вбудований автоматичний список у текстовому редакторі MS Word 2003, 2007, 2010, або у PanoFace Writer. Варіанти відповідей можуть нумеруватися або перший, другий, третій, або літерами латинського алфавіту, великими чи малими. Ну, ось, далі давайте ми не будемо слухати. Ви, в принципі, зрозуміли. Якщо вам не подобається, як вона озвучила, ми обираємо цей паттерн, переходимо з перетворення, оце, і тут далі в тексті заміняємо ті слова, які нам не сподобалося, як вона їх, скажімо так, виговорює, і тоді щось там змінюємо в цьому тексті. А, якщо у нас а, є там англійська мова, наприклад, да, то краще, якщо є досить багато. Тобто тут у нас просто назва програм, а, і мені достатньо, щоб мене влаштовує, що вона це вимовляє так, як вона вимовляє з таким українським акцентом. Але якщо нам потрібен, і у нас досить багато англомовного тексту, то власне ми можемо обрати. Ну, створити новий патерн. Ну, да? Обрати англійську мову. О, тут англійських мов багато. Є Англійська Австралія, Індія, Ірландія, англійська Канада, Кенія, Нігерія, Нова Зеландія, Сінгапур. Ну, я зазвичай використовую Сполучене Королівство. І тут голосів основних їх набагато більше. Є Ебі, Елфі, Бела, Еліот, Ітан. Ну, власне, тут їх можна обрати з, навіть з основних. От Томас, бачите, їх скільки. І мультилінвали теж тут є. От. Англійським він читає ну, набагато краще, ніж українським, тому що, скажімо так, навчання штучного інтелекту йде е, здебільш англійською мовою, і маса інформації в просторі вона англійською мовою є більше, тому легше навчити. Штучний інтелект саме англійський моє. Тому ну я не буду зараз робити якийсь англійський текст, працювати з ним так само, як я показав значить з українським. ось І єдине, що ми значить на фіналі відео можемо зробити, ну, наприклад, так це давайте видалимо. От, наприклад, нас тут влаштовує довжина, отут от хай буде, обрізаємо. Це можна видалити текст і, ну, скажімо так, дотягнути, по-перше, музику. Ну, от, хай у нас, бачите, воно трошки не дотягується. Дотягнути. Ага, ну Це можна дотягнути, а це тоді ми просто беремо і копіюємо. Або можна зробити от, дуб дублювати. Ctrl-D, власне, ось він здублювався, і він став поряд. Просто, коли ви копіюєте, то можна виставляти в будь-якій довжині ну, будь-де в таймлайні, де ви відмітили. Так, так от поставили курсор, і, ну, тут, наприклад. да? І вставляєте. А коли ми дублюємо, то воно з'являється поряд. А, ось, ну І для того, щоб нам там до кінця тексту дотягнути ось наш логотип. Ми, наприклад, дотягнули. І ось у нас вийшов наш перше відео. Робота з шаблоном. нас все влаштовує. Давайте ну, дотягнемо, ну, наприклад, сайт, щоб там більше реклами, наприклад, було. Так. І, в принципі, все, можна експортувати, наше відео готове. Давайте експортуємо е, в 1080, Тут можна одразу назвати назву. Давайте ми напишемо майстер клас. Отак. От хай буде. От, вже при оцифровці ми бачимо, що у нас відбувається. Ось, і вже ми можемо побачити, якщо нам щось не сподобається, можна припинити, і повернутися, ну, натиснути Продовжити роботу, повернутися на наш таймлайн. І там щось виправляти. Ну, якщо нас все влаштовує, власне, ось він його відцифрував автоматично. Щось він без назви. Ну, давайте тут напишемо майстер-клас. Клас. там. Хай так буде зберегти. Ось, ось він збережений. Можна подивитися в папці, одразу от його включимо і подивимось, що в нас вийшло. Питання з множинним вибором. Одна чи декілька правильних відповідей. Варіанти відповідей повинні бути у вигляді списку. Вбудований автоматичний список у текстовому редакторі MS Word 2003, 2007, 2010, або у Writer. Варіанти відповідей можуть нумеруватися або перший, другий, третій, або літерами латинського алфавіту, великими чи малими. Ну, ось все наше відео. От, і отак от давайте повернемося таким чином. Можна використовуючи або різні шаблони, або подивитися, як вони збудовані, різні шаблони, створювати відео вже самотужки, додавати якісь там тексти, додавати там переходи між відео. Тут вони ну ці з позначками це за гроші, а без такої позначкою це безкоштовно. Їх тут досить багато. Тобто, ми самі можемо створити з нуля. Приблизно таке відео, просто можна подивитися, або обрати шаблон і зробити, наприклад, нам, якщо потрібно тут більше фото, то ми можемо просто скопіювати і зробити більше ось це скопіювати, це там подовжити і так далі, так виставити, скільки нам потрібно, там 10, то буде 10 фотографій. Переходи, ось вони виглядають. Отак. Тут вони вже вставлені. Якщо на нього нажати, то ми можемо побачити, який це переход От, витискання нагору тут використовується. Ну і власне всякі там анімовані стрілочки, типу, цих. Ось. Їх можна тут теж, є в них там ефекти. Можна їх там додати, подивитися, як воно там все відбувається. От, колір, там можна обрати швидкість того, як це все буде там, миготіти чи переміщатись, чи якось так. Власне, таким от чином, за допомогою програми ClipChamp, і можна створити сучасне, нормальне. Учбове відео, навіть не маючи навичок монтажу. От. Звісно, що там ну, з першого разу може щось не вийти, щось бути не так, як хотілося б, але з часом все вийде, потрібно не зупинятися, робити одне, два, три, десять, п'ятдесят відео. І тоді з часом, з часом у вас вийде. І все вийде. Ну, а для початку реально можна використовувати е шаблони, яких, як я казав, тут досить-досить багато. От, е це от там реклама для Facebook, так, і от, тут от шаблонів, е тут от скільки. Та і так от можна по категоріям обирати, знайти те, що вам підходить. Там, для TikTok, реклама в соцмережах, там, накладання тексту ну, і інше, інше, інше. можете його подивитися. Саме цікаве, що програма ClipChimp, вона працює, може працювати в браузері, але краще в принципі, встановити собі, собі на ноутбук. От, можливо, вона у вас буде не так швидко там працювати, як в мене, але тим не менш. Вона розрахована на те, щоб її могли використовувати не дуже потужні ноутбуки або комп'ютери. І таким чином я рекомендую для початку, для створення якихось програм. Якихось відео своїх е, вибрати для роботи саме ClipChimp. Ну, Наостанок залишає, залишається вам показати, що тут можна записувати е, екран і камеру, просто камеру, просто екран або просто аудіо. Тобто ви можете записувати е, щось з екрану. Єдине тут, в безкоштовній версії обмеження це те, що відео. ну, Одна сесія запису відео буде обмежена 30 хвилинами. Ну, таких 30-хвилинних блоків можна зробити багато і все буде, все буде нормально. Ось на цьому я бажаю вам успіху. Дякую за перегляд. Дякую за те, що прийшли на нашу конференцію. До побачення.